місто стоїть на річці Дніпро, як і Київ, да? І це, що в кожну війну, і в Другу світову війну взяття Дніпра і порогів цих, і так само в цю війну у вас була дуже велика мотивація не здати своє місто, і ви виграли. Я думаю, що вам є що обрати мотивацію. Ви черпаєте її в своїй спільності, в своїй дружбі, і я думаю, що буде у вас все добре, як і всієї України. Чула багато жартів про той готель, який не добудували на березі Дніпра. Да? Так от, мотивацію меру врешті-решт зробити там чергову площадку для мотивації людей, тобто знести ту будівлю, яка є аварійною, меру Дніпра, і збудувати там щось для людей, де можна було б брати мотивацію.